Хмельничанка Валентина Коваль очікує в черзі на ПЛР-тестування. Жінка стоїть на вулиці перед центром первинної медико-санітарної допомоги номер 1 15 хвилин. Я не знала, що така черга буде ще й на дворі, але ж передбачала і втягнулася тепло. Вчора я зателефонувала лікарю, вона виписала направлення і сьогодні запросила на тест. Процедурна медсестра Леся Остапова записує дані Валентини Коваль, одягає рукавички, здійснює забір мазків з носа та горла, аплікатор ставить у пробірку, її – в пакет, який підписує. Кладе зразок у спеціальний холодильник. Леся Остапова розповідає, скільки потрібно чекати на результат тесту. На результат тесту 2-3 дні, буває день. Лабораторія загружена, дуже багато людей, тому швидко вони не встигають. Сьогодні я вже зробила 29, вчора в мене було 56, позавчора 66. За останні два тижні, розповідає директорка комунального підприємства «Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Валентина Гесаль, центр фіксує зростання кількості підозр на COVID-19. За її словами, сімейні лікарі людям з підозрою на COVID видають направлення на ПЛР-тестування або роблять в кабінеті швидкі тести. Раніше ми брали 200 заборів ПЛР, а зараз це 400, 430. Вчора, здається, взагалі 600 було заборів. Якщо людина контактна з пацієнтом, хворим на коронавірус, в неї є симптоми, і швидкий тест підтверджує, вже ПЛР не потрібно робити. Стільки зараз людей очікують на ПЛР-тестування біля пункту забору біоматеріалу, який знаходиться на території поліклініки номер 1. Хмельничанин Леонід Фурса розповідає, очікує в живій черзі, на певні години не записувався. Вже годину, мабуть, стоїмо на холоді такому. Вчора була температура, сьогодні вже немає, але ж участково дала направлення на тест. Завідуюча амбулаторією номер 2 сімейна лікарка Галина Когут каже, на безкоштовне ПЛР-тестування направляють усіх, хто має ознаки респіраторного захворювання. До цього пункту забору біоматеріалу направляють пацієнтів з 4 амбулаторій. Тут обслуговуються люди із 1-ї, 2-ї амбулаторії, 9-ї амбулаторії і 8-ї амбулаторії. До часу ми розширили період виробки, ми розгружаємо ці черги швидкими тестами, експрес-тестами. Ну, але багато людей, які хочуть іменно ПЛР-тест, ми не можемо їм відмовити. Як розповів генеральний директор державної установи «Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України» Микола Габрикевич, черги на ПЛР-тестування утворюються, бо зростає кількість хворих на COVID. За його словами, в області циркулює штам коронавірусу «Омікрон». Якщо розбити по днях, то 4100 опрацьовано тестів щоденно. В один день трошки більше, в один день трошки менше. Ті пункти забору матеріалу, які три в Хмельницькому працюють, вони працюють з 9 до 13 годин. Ми відправляли 28 числа, це 32 проби з різних регіонів області. І в нас всі 32 100% штам омікрон. Інкубаційний період, скритий період, він значно скоротився. І дуже швидке розповсюдження цієї хвороби йде. За словами Миколи Габрикевича, аби не створювались черги, довести планують додаткові експрес-тести, які робитимуть сімейні лікарі. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.